Ті, хто плюндрував пам'ятки, мають відповісти. Представництво президента України в Криму склало список причетних до незаконних розкопок на окупованому півострові. Загалом 107 людей та компаній, серед яких керівництво окупаційних адміністрацій, підконтрольних їх музеїв та організацій, які проводили незаконні дослідження або злочинні реставрації. Ще 136 людей потрапили до списку порушників, бо отримували дозвіл на такі розкопки. Відомості передали до прокуратури Автономної Республіки Крим, Мінкульту, СБУ, Міністерства реінтеграції окупованих територій та МЗС. На основі звіту мають бути підготовлені санкції проти порушників міжнародного права, кажуть в представництві президента України. А делегат Курултаю Едем Дудаков переконаний, це не лише міжнародний злочин, а й системна політика Росії з плюндрування історичної спадщини корінних народів окупованих територій. Вокруг Херсонеса они все перекопали. И самое главное, ведь артефакты они забирают. Вот нет перечня того, чего они нашли. Россия всегда использовала всей своей истории, особенно связанной с Крымом, да и не только, и с Кавказом, археологию как политическое оружие против коренных народов, против местных народов, доказывая о том, что они там пришлые, что они там монголы и всего прочего.